В Івано-Франківську купальську вечірку переформатували. Свято Івана Купала було з акцентом на християнські традиції. Відтак, ані купальських вогнищ, ані спускання вінків на воду. Дійство відбувалося на міському озері в незвичному форматі. Головною сценою слугував пірс човнової станції. Я прогулювалася міським озером, виникла в мене така ідея, хочеться щось креативити, зробити цікаве для наших гостей, для івано-франківців, власне, так, і наша фішка – це от наша сцена у воді, по суті, так, наш пірс. Івано-франківці новий формат купальських святкувань сприйняли позитивно, хоча із задоволенням розповідають про традиції купальської ночі. Палили вогонь, їли картоплю, йшли у Шепурівський ліс шукати світ папороті. Танцюють навколо ватри, перескакують через вогонь, пускають вінки на воду. Так, різні є. Чи одружаться дівчата? Ви пускали? Ні, я такого не пускала. Можна стрибати через вогнище, це теж у нас традиції. Фактично таким чином ми очищаємося від цього негативного. Ще давня традиція. На сцені пірсі для містян та гостей міста влаштували свято з показами етноодягу і танцювальними виступами. Організатори передбачили також спеціальні локації для дітей. В самому парку відбулися майстер-класи з плетіння віночків. Ми всі скучили за такими живими, гарними заходами, оскільки карантинні обмеження нас тримали по своїх домівках. І тому ми дуже тішимося, що сьогодні погода нам сприяє, хоча прогнози були не дуже сприятливі і показував дощ, але десь вищі сили допомагають нам, що в нас сьогодні такий чудова погода, чудовий настрій, багато збирається людей. Свято в ніч на Івана супроводжували виступи музичних колективів. Для івано-франківців співали «Тайна» та «Переможець голос України» Сергій Лозановський. Оксана Середюк, Світозар Савчук. Новини на Вежі.